20 років тому, 25 червня, до Львова прибув папа Іван Павло ІІ. На львівському литовищі його зустрічали під вигуки «Вітаємо!». Наступного дня о 9-й ранку на львівському іподромі відбулась літургія у латинському обряді. Цього ж дня на Сихові папа Римський зустрівся із молоддю. На площі перед церквою Різдва Пресвятої Богородиці зібралось приблизно 400 тисяч людей. Тоді падав дощ. Нове літо, для того власне дощ падає, щоб діти росли. Іван Павло ІІ звернувся до молоді. Свобода, однак, вимагає сильного, відповідального і зрілого сумління. Свобода вимоглива і в певний спосіб коштує більше, ніж неволя. Тому, обіймаючи вас, як батька, кажу вам, вибирайте вузьку дорогу, ту дорогу, яку Господь вказує вам через свої заповіді. Наступного дня відбулася ще одна літургія вже у грецькому обряді. О 7-й вечора папа відправився назад до Ватикану. З ним прощались українці та скандували «Дякую». Назар Овнисько, новини на Суспільному, Львів.